Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Дорога громада, сьогодні дійсно велике свято, свято День Конституції. І як кожний день, одне побажання – мирне небо і перемога над Московською Ордою і чужинцями. Сьогодні хочу бажати собі і кожному з вас бути гідними українцями своєї батьківщини. Цю гідність показують наші воїни, цю гідність показують наші волонтери і люди, які вболівають за нашу Україну. Але, на жаль, може з моїх уст це неправдиво казати, але я сказав, є багато негідників, які себе називають українцями, але не живуть з любов'ю до своєї батьківщини. То я бажаю, щоб ми були гідним прикладом, як ми повинні любити свою державу, вболівати за неї. І сьогодні повинен кожен відчути, що це є свято. Бо якби не цей день, якби не прийняли Конституцію, ми не мали би ні свободи, ні волі, ні, можна сказати, і незалежності. А завдячуючи законам, які ми повинні виконувати, ми маємо сьогодні волю вільно щось сказати, промовити. На жаль, ми ще не маємо свободи, бо йде війна. Але ми віримо у наших воїнів, захисників, захисниць, які доведуть до переможного дня і закінчиться ця війна. І ми з Божою допомогою і Божим благословінням будемо зустрічати всі наші як християнські, так і державні свята. Хай Боже благословіння буде з нами, з нашими воїнами і з усім українським народом. Слава Ісусу Христу і слава Україні! Так склалося історично, що український народ впродовж всього свого існування постійно виборював право на щасливе, мирне життя на своїй рідній Богом даній землі. Постійно вів запеклу боротьбу з ворогом, який намагався розірвати, роздерти нашу землю на шматки. На превеликий жаль, сьогодні теж Україна проходить чи не найтяжчі випробування за час своєї історії. Випробування на єдність і територіальну цілісність. Тож завдання всіх свідомих українців – об'єднати свої зусилля заради злагоди в суспільстві і успішного розвитку країни заради перемоги над агресором. До слова запрошується міський голова Артем Семенихін. Слава Україні! От повністю хочу доєднатися до слів настоятеля нашого храму Різдва Пресвятої Богородиці, який сказав, що сьогодні у нас велике свято, дійсно. Не треба нам забувати, якою ціною ми маємо зараз це свято. І ціною не тих, навіть людей, які зараз гинуть, а ціною втрати життя цілих поколінь, які віддали своє життя за те, щоб ми мали Україну, мали незалежність, мали шанс на майбутнє. Також хочу доєднатися до слів, сказаних про тих людей, які називають себе українцями. Можливо, навіть з території Західної України родом. Приходять ще ж особисто переді мною, намагаються таким західноукраїнським акцентом говорити. От такі хрести на пупі несуть Московська церква. На превеликий жаль, в мене не завжди є можливість прийти до нашого храму і бути присутнім під час прощання з нашими героями, полеглими. Але чомусь я ні разу не бачив, щоб московський поп приходив і так само там хоча б з боку постояв, хоча б в цивільному одязі. Ну, ні разу не бачив я цього. Зато бачив інші речі. Тому, я думаю, у нас ще багато роботи, тому що, окрім фронту зовнішнього, є фронт внутрішній, який є, на жаль, чи то на щастя, набагато важчий, ніж фронт зовнішній. Там чітко зрозуміло, там ворог, тут наші. Там стріляють, туди треба стріляти. А тут можуть навіть вишиванку одягнути. А в душі буде пусто. В душі буде порожнеча. Сьогодні я
Як сказав наш президент Володимир Зеленський, сьогодні ледь не важливіше свято за День Незалежності. До речі, такий момент, я би просив, щоб ми більше не говорили, День проголошення Незалежності в 91-му році. Тому що це насправді було День відновлення Незалежності. Прошу в майбутньому це врахувати. І, до речі, хочу звернути увагу всіх, хто мене слухає, що цього часу, з 15-го року, саме мені це дуже приємно, що саме з Конотопу почалася нормальна українізація. Не дерусифікація, а українізація. Так, зараз вже це стало мемом, там заборона Діда Мороза. Багато хто казав, ну що це, як же це наше дітство там, і так далі. А зараз дійшли до того, що так, такі були праві. Хоча навіть на загальнодержавному рівні це не віталося тоді. Чи поки що лишилося 8 марта у нас із цих радянських пережитків. Але дасть Бог і це подолаємо. Буде у нас нормальний День Матері. Після того, коли ми переможемо фронт внутрішній, тоді ми зможемо отримати просто дуже швидко перемогу на фронті зовнішньому. І це наша відповідальність кожного з нас, хто знаходиться в тилу, чинити опір, чинити боротьбу і перемагати усіх всіх московських, не хочеться говорити грубе слово, тим паче про священнику, усіх всіх московських агентів, які в своїй свідомості, які, можливо, десь несвідомо, їх треба поправляти, роблять дуже нехороші речі. Дуже нехороші речі і знищують нашу державу всередину. Тому дійсно сьогодні свято. Давайте не забувати, якою ціною. Дякую нашим воїнам. Дякую всім, хто працює в тилу. Слава Україні! Україна – перша держава, яка у правовому полі закріпила права і свободи своїх громадян. І ми не повинні забувати і щоразу нагадувати всьому світові, що саме український гетьман Пилип Орлик був одним із упорядників першої в світі Конституції, створеної більше 300 років тому. Конституція – це той правовий щит, який регулює та визначає державний устрій, порядок і принципи функціонування, права і обов'язки держави, суспільства та громадян. Зараз Україна теж є своєрідним щитом, який захищає Європу від зазіхань Російської Федерації на цілісність та непорушність її кордонів. І зараз сини і доньки нашого народу стоять на захисті тих цінностей, які прописані Конституцією. Тож, шануємо хвилиною мовчання всіх тих, хто віддав своє життя у боротьбі за цілісність та непорушність кордонів нашої держави. Покласти квіти до пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку і вшанувати пам'ять всіх видатних діячів українського народу. Серце буде жити ти, хай пролунаю. У непростий для нашої держави час, як ніколи раніше, ми розуміємо значимість основного закону та осмислюємо
відповідальність за кожен власний крок на шляху до реалізації ключових принципів. Конституція має бути запорукою стабільного розвитку та утвердження нашої держави як демократичної, незалежної, цивілізованої у світовому товаристві. Тож нехай свободи і права, надані Конституцією, сприяють усім процесам розбудови держави, учасниками яких є кожен із нас. Нехай кожен громадянин з гідністю скаже, що ми дійсно маємо ту країну, на яку заслуговуємо, і ті закони, які прийняли самі. Нехай відзначення Дня Конституції додасть нам снаги та впевненості у власних силах, нашій країні підтримки у світі та авторитету, а нам усім наближення перемоги. Зі святом вас! Слава Україні!